Торгівця зброєю із зони АТО затримали на Буковині. Жителі Вижницького району, секретар громадської організації «Антикорупційний рух» продавав зброю, боєприпаси та вибухівку, які йому переправляли із Донбасу. Поліцейські спіймали злочинця на гарячому під час спроби збути чергову партію. Дана особа раніше судима по статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство, де відбуло покарання в місцях позбавлення волі на термін до 8 років. Перевіряється причетність інших осіб до вчинення даного кримінального правопорушення, а також канал надходження даної зброї та боєприпасів.